Як ми розуміємо, супротивник замінував все, що можна, те, що стосується лінії електропередач. Багато з них просто є зруйнованими, є підірвані крупні трансформаторні вузли. І відповідно зараз направлені всі зусилля на «Екукренерго», «Херсонобленерго», «Миколаївобленерго», «ДТЕК». Вони всі допомагають в тому, щоб відновити саме електропостачання як в місто Херсон, враховуючи велику кількість людей, які тут проживають, так і всюди окуповану частину Херсонської області. Росія зробила ставку на геноцидну політику. І саме тому знищує нашу енергетичну інфраструктуру. Вбити електрику, воду і теплопостачання зимою. А це і є метою Росії. Це поставити життя мільйонів людей під пряму загрозу. Це рівнозначно застосуванню зброї масового знищення. Абсолютний злочин. Тому буде...